Так, дивимося наш танчик. Любий? Це не наш, не любий. Ну так, не наш і не любий, але танчик. От зліва зараз прилетить в нього щось. А ну давай. Давай, красуня. А там орк зараз буде злітати. Вон там. Давай, давай, давай. Давай, моя хороша. Де ти так, там? Вір, захватили, щоб було видно, як ну, вони піздують. Не витухайся. Опа. І полетів танкіст наверх. Він уже космонавт. Станковий військ. Зараз він став космічний військ. Перевівся. Буде десантником. Мгновенно, миттєво переведений був ЗСУ в космічний військ. Зараз буде купатися. Зараз десантні війська. От вернувся на танк. Той же час переведений в десантники. Красиво.